Хотите незабываемо провести выходные? Приезжайте вместе с семьей, друзьями и коллегами на базу отдыха Мишкин лес в деревню Малый Анеп. Телефон 92 174. Meine musa mortan veren jagen bergalan una честой ордем стави спети керкалань лоб пир семен юавкой жайн лиш керкалы що збир щоян юан скинем тай бергале лоб пир семен юавкой жайн лиш керкалы що збир щоян юан скинем тай бергале. Енкеве влитаний войдор, ен повошни і лавни, бидлайнет комі войтир, олени давилени лоб, пир семен юавкай жайн лиш керкали, що збир, що ян юан скинен та й бергале. Стався коли вечний бурен, ладен коли овнити, мені на войтер вещик турон, льок вечем те помніте лоб, пир семен юавкай жайн лиш керкали, що збир, що ян юан скинем та й бергале лоб, пир семен юавкай жайн лиш керкали, що збир, що ян юан скинем та й бергале. Вошта щеле мандалолан, волан кетеміяне, примітосний нянін солен, битте до напіяне слов, пир семен юавкай жай